Скандальна виконавиця Світлана Лобода, яка після серйозної операції вирушила в тур по Німеччині, сходила на таємне побачення з Тілем Ліндеманом. За словами очевидців, пару помітили в Берліні. Щоб залишатися невпізнаною, Світлана навіть перетворилася на брюнетку з коротким волоссям. Після таємної зустрічі зірка поїхала на майданчик, де у співачки мав відбутися сольник. Цікаво, що за кілька годин до початку концерту будівля була оточена поліцією. Лобода і соліст Рамштайн з'явилися разом в концертному залі, але за виступом артистки музикант спостерігав з віп-ложі. Після концерту Світлана залишила в своєму інстаграм загадковий пост. «Спасибі мій», написала вона, доповнивши підпис сердечком. На знімку Лобода відображена зі своєю старшою дочкою Євою і оберемком червоних троянд.